Справедливість завдяки ЗМІ. Два тижні тому свідок розповів про скандал на Одещині. Люди зібрали на лікування матроса, пораненого під Маріуполем, 73 тисячі гривень. Та керівництво Березівського району передало рідним Вадима Єфремова лише 10 тисяч. Решту поклало на рахунок спеціально створеного фонду. Як ці кошти витрачати, мала вирішувати громадська рада, проте мешканці району учинили бунт і звернулися до журналістів. Коли ж історія набула розголосу, усі гроші нарешті переказали пораненому. У Вадима опіки 35% шкіри, зокрема обличчя та дихальних шляхів. Попереду у хлопця тривала реабілітація. Приємно дуже бачити, що так люди добрі є, допомогли. Дякую велике за допомогу, відкликнулись, не залишили в стороні. Дякую велике, велику роль зіграли в цьому.